Вітаю! В ефірі новини на Відкритому. У студії Яна Степаненко. І про головні події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Четверо людей постраждали в аварії у Дніпрі. 35% зупинок громадського транспорту міста не обладнані спеціальними вказівниками. На 16% зросте для дніпрян тариф на водопостачання та водовідведення. У Дніпрі працюють 63 спеціальні пункти, де збирають і утилізують новорічні ялинки. І про все це більш детально. Четверо людей постраждали через аварію на трамвайній зупинці у Дніпрі. П'яний водій на мікроавтобусі в'їхав у натовп. Найважчі ушкодження отримали жінка та хлопчик. У них черепно-мозкові травми. Їх стан медики оцінюють як стабільно тяжкий. Постраждалі при свідомості і знаходяться під пильним наглядом лікарів. 12-річний Валентин повертався додому після вечірніх занять в басейні. Хлопець заходив до трамваю, коли потрапив під колеса мікроавтобуса. Вчора, когда его сбили и приехала бригада скорой помощи, ему задали тоже вопрос, как его зовут. Он сказал вместо Валентин Кирилл. Но он встал, сказал, что ему надо срочно домой. Когда очевидцы, просто люди, проезжающие мимо, попросили продиктовать номер телефона мамы, он безошибочно его продиктовал, но имени своего он не помнил. До лікарні хлопця доправили із розбитою головою, саднами і синцями. Його стан стабільно важкий, але життю нічого не загрожує. Доставлений нам в стані травматичного шоку із сотрясенням мозку, відкритої черепно-мозкової травми. Був госпіталізований в відділенні інтенсивної терапії, проведено оперативне лікування. В настоящее время состояние ребенка тяжелое, стабильно, был переведен в отделение нейрохирургии для дальнейшей реабилитации и лечения. 62-річна жінка зараз у лікарні Мечникова. Вона не пам'ятає ні аварію, ні як опинилася на лікарняному ліжку. Я пам'ятаю, що я тут, а в результаті чого я тут оказалася, я не знаю. Та, що аварія була. Медики кажуть, амнезія – нормальна реакція організму на травму. Мозок так реагує на страшні події. Жінка пам'ятає своє ім'я та родичів. Ймовірно, згодом згадає і подробиці ДТП. Жінку не оперували. Лікарі сподіваються, що й не доведеться. Пацієнтам з такою важкою черепно-мозковою травмою після проведених обстежень пацієнтка госпіталізована до відділення інтенсивної терапії. Попередньо проведена первинна хірургічна обробка забійної рани потиличної ділянки. Стан пацієнтки важкий, вона перебуває під наглядом лікаря-анестезіолога, лікарів-нейрохірургів. Водій, який збив людей на трамвайній зупинці, був на підпитку. Цю інформацію підтвердили правоохоронці. Чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Водій автомобіля «Мерседес Спринтер» 73-го року народження виїхав на трамвайній колі і, щоб уникнути лобового зіткнення з трамваєм, допустив наїзд на 4 пішоходів. Водій в стані алкогольного сп'яніння, він затриманий в порядку статті 208. Йому вже оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, а зараз триває досудове розслідування. Винуватець аварії визнає свою провину та співпрацює зі слідством. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Тридцять 5% зупинок громадського транспорту у Дніпрі не обладнані спеціальними вказівниками. Це одна з причин, що призводять до хаосу на дорогах і аварії, часто з летальними наслідками. Дорожню ситуацію досліджував наш Микита Доброславський. Чого ви тоді тут стоїте, якщо тут немає знаку остановки? Ну то, що всі стоять, і я стою. Таку відповідь ми почули, коли запитали пасажира, чому зупиняє маршрутку в неустановленому місці. Не дотримуються правил і водії. Посадка та висадка пасажирів громадського транспорту виключно на облаштованих зупинках. Але рейд відкритого показав зовсім іншу картину. Прямо на повороті. Давай, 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 проїжджай, проїжджай, проїжджай. Тут заборонено зупинку, висадку та посадку пасажирів. Тут... Нету тут знаку. Тут немає знаку, а там знак забороняє.
Ну, вчера здесь знак был. Де знак? Чого ви мене знімаєте? Недотримання правил дорожнього руху як пасажирами, так і маршрутниками – не рідкість. Ось так здійснював посадку пасажирів і водій маршрутки на Михайла Грушевського. За декілька метрів після зебри та під знаком, що забороняє зупинку. Водій переконує, в його маршрутному листі тут зупинка. От якщо написано Шевченка написано, остановка. Я там должен остановиться. Знака там нету. Їдьте в свой горисполком і пусть вони повесять там знак тогда. У профспілці автомобілістів та автоперевізників Дніпра кажуть, головна проблема не відсутність дорожніх знаків, а погана звичка водіїв та пасажирів. В даному випадку нам треба як перевиховати водіїв, перевчити їх зупинятися виключно в установлених для цього місцях, так і перевиховати пасажирів. Тому що заздалегідь відома пасажиру зупинка, він на ній не зупиняє маршрутний автобус, а просить все одно після зупинки зупинити під третім кущиком, під дев'ятим деревцем, біля четвертого під'їзду. І це з ментальності пасажирів треба викорінювати. У департаменті транспорту Дніпра говорять, проблема не тільки в тому, що водії та пасажири нехтують правилами дорожнього руху, а й в недостатній кількості дорожніх знаків. Зараз департамент займається встановленням знаків, що позначають зупинки громадського транспорту. Відповідно до паспортів маршруту, таких місць близько 1200. З них облаштовано трохи менше, ніж половина, тобто відповідно до правил дорожнього руху. Але зараз у нас стартувала програма, тобто кошти виділені з міського бюджету, знаки закуповуються, та поступово ми будемо ці недоліки виправляти. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Нова тролейбусна зупинка. Відсьогодні вона з'явилася на проспекті Гагаріна. Називається вулиця Академіка Чекмарьова. Зупинка знаходиться біля будинку номер 11 у напрямку Соборної площі. Там спинятимуться тролейбуси номер 9, 16 та 21. Зупинку організували на прохання дніпрян. Хорошо, що тут є остановка. Наверное, люди там чуть далі проходять, які в преклонному возрасті, їм дуже неудобно. Це чудесно, дай Бог. Так і обіцяли нам прислушуватися, робити так, як людям удобніше. Міграція та демографічна криза – це основні фактори, що вплинули на скорочення населення України. Про це на презентації проєкту «Оцінка чисельності населення України» повідомив міністр уряду Дмитро Дубілет. Він відзначив, що на зменшення кількості українців поряд з міграцією та демографічною кризою вплинули окупація Донбасу та анексія Криму. Згідно з результатами електронного перепису, станом на 1 грудня 2019 року в Україні проживало 37 мільйонів 289 тисяч людей, 20 мільйонів жінки і трохи більше 17 мільйонів чоловіки. На 16% підвищать у Дніпрі тариф на водопостачання та водовідведення. Таке рішення для підприємства «Дніпроводоканал» ухвалила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Документ, який надали до НКРЕП, містив розрахунки про підвищення ціни майже на 50%. Однак регулятор не погодився і затвердив іншу цифру. Найближчим часом тариф для дніпрян зросте і становитиме 21 гривню 43 копійки за кубічний метр. Сьогодні ми проводили вторе громадське слухання, на яких був винесений той проєкт, який був розроблений вже Національною комісією. Тобто, я хочу ще раз повторити, півгода назад ми подавали свій варіант тарифів, там, де було увеличення свише 46%, і також з вами тут зустрічалися і проводили громадські слухання по цьому поводу. Далі був пакет віддан Національній комісії, де вони його розглянули, і сьогодні вони презентували той варіант, який вони вважають необхідним для нашого підприємства. Китайський коронавірус наступає. У світі прогресує нова хвороба, якої людство досі не знало. На сьогодні вже померло 25 людей. Інфіковано понад 800. Фахівці кажуть, вірус передається від тварини до людини і від людини до людини. Інкубаційний період триває 14 днів. Симптоми недуги схожі на звичайну застуду. К сожалению, симптомы не являются патогеномичными, то есть специфичными для данного типа вируса. И проявляется он лихорадкой 38 градусов или выше. Это симптомы интоксикации, это может быть кашель, до тяжелых проявлений, которые, в принципе, будут видны на рентгенограмме, изменения в крови, то есть будет тяжелое состояние.
Екологічна утилізація. У Дніпрі працюють 63 майданчики, де збирають і утилізують новорічні ялинки. Там працює спеціальна техніка, що переробляє деревину на брикети. Привезла зелену красуню до такого пункту і наша знімальна група. Пан Сергій вже кілька років на новорічні різдвяні свята прикрашає штучну ялинку. Говорить, йому шкода зелених живих красунь. Вважає, їх треба берегти. Сажати. Вони отак от вирубувати і для цього. В Бразилії вже все згоріло, в Австралії все згоріло. Дерев'я вже нету, екологія нарушається в мірі. Проте чимало містян все ще віддають перевагу живим ялинкам. Про це свідчать післяноворічні стихійні звалища. Хоча в місті є й спеціальні майданчики, де збирають і переробляють деревину. Їх у Дніпрі 63. Сюди приносять свої деревця лише 40% містян. Серед них і співробітники телеканалу «Відкритий». На майданчиках ялинки для утилізації збирають майже 3 тижні. Дерева накопичують, а потім спеціальна техніка прямо на місці подрібнює їх на тріски та перетворює на брикети. Ці брикети для опалення місцевих комунальних підприємств. Для того, щоб була продуктивна стала робота цього механізму, бажано, щоб складування мало максимальний об'єм, кілька кубів та більше, щоб він не переїздив з місця на місце, не витрачав паливо, не витрачав час на облаштування. Комунальники кажуть, цьогоріч містяни здають двічі менше хвої, ніж торік. Тож тріски вийде небагато – 70-80 тонн. Наразі у Дніпрі ялинки утилізують 2 машини. Завершити роботу планують за 2 тижні. Яна Степаненко, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Подальший розвиток музею. Дніпропетровський музей імені Яворницького розповів громадськості про свою роботу та окреслив плани на майбутнє. У 2019 році музей провів понад 100 виставок, видав 75 наукових статей і створив кілька десятків презентацій на різні теми. Також минулого року музейники подали одну з експозицій на отримання гранту Українського наукового фонду. На 2020 рік планують масштабні виставки про міжнародні інвестиції в Україну у 19-20 століттях і мають намір створити музейну інформаційну платформу, вільний доступ до каталогу музейних експонатів в інтернет-просторі. Ми всі прагнемо мати нове готовище, але також у нас є прагнення для розвитку культурного ландшафту. Для чого це потрібно? Для того, щоб бути більш туристично, економічно привабливим для інших регіонів і для інших країн. Ми хочемо вашу діяльність відкрити людям так, як це відбувається там один чи два рази в году в ночь музея. Це прекрасно відбувається, але це можна робити разно чаще. Треба все це спокійно в живій такої комунікації і роботі відкрити для людей. У Дніпрі презентували виставку абстрактних картин. Її автор – місцевий художник «Метамодерніст». Свої роботи молодий митець представив у галереї-клубі «Модуль». Побувала на виставці і наша Лідія Дмитрашко. Не лише почути, а й побачити музику дніпряни змогли на арт-виставці молодого художника Владислава Мельника. Автор каже, його картини – це поєднання музики і образотворчого мистецтва. В даний момент я займаюся абстракцією. До цього я займався примітивізмом і з чим-то більш сюжетним, але в даний момент мене інтересує виключно цвіт і технічні сторони живопису. Як і в цілому, концепція всієї виставки, вона о живописі. Захоплення митця – новий напрям мистецтва – метамодернізм. На створення картин його надихнула електронна музика. Тому персональна виставка дніпрянина відбулася в клубі «Модуль». Ми вирішили зробити виставку саме в клубі. В цьому була ідея, щоб картини стояли на танцполі. Колеги митця слідкують за його експериментами і прийшли до арт-галереї, щоб побачити нові роботи автора. Мені подобається робота Влада, я сліджу за його діяльністю. Я була дуже рада іменно цієї виставки, тому що мені подобається якраз його абстрактні роботи більше всього. Виставка молодого художника пройшла під музичний супровід, щоб відвідувачі поринули в атмосферу задуму. Лідія Дмитрашко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».
Майже 300 спортсменів з різних вікових груп. У Кам'янському пройшов обласний чемпіонат з тхеквондо. Місто представляли 116 спортсменів. Деталі у нашому сюжеті. У спорткомплексі міста Кам'янське пройшов обласний чемпіонат з тхеквондо. Його учасниками стали бійці з 5 міст Дніпропетровщини. Сьогодні я маю честь відкрити перший в цьому році чемпіонат області по тхеквондо. Сьогодні ми привітаємо на цих змаганнях учасників із 5 містів нашої області, 276 спортсменів. І це буде хороший задел для чемпіонату України, який буде проходити в марті місяці. Кам'янське на змаганнях представили спортсмени міської федерації тхеквондо та вихованці першої, третьої та четвертої спортивних шкіл. Эти соревнования значимы для нас, потому что на них будет сформирована сборная команда по всем возрастам. И эта команда примет участие в чемпионате Украины, который пройдет в марте месяце в городе Харькове. Переможцями першого в цьому році чемпіонату стали дніпровські спортсмени. Срібло та бронзу відповідно поділили дитячо-юнацька спортивна школа номер 4 і спортшкола номер 3 Кам'янського. Соревнования проходят на высшем уровне, все нравится. Хороший старт перед чемпіонатами України. Хочу поблагодарити всіх, хто мене підтримував, близьких, рідних, тренерів моїх, Свіжевського Євгенія Петровича і Свіжевську Юлію Петровну. І ще хочу поблагодарити городського голову Білоусу Андрія Леонідовича. Ці обласні змагання стали відбірковим етапом у формуванні команди для участі в чемпіонаті України з тхеквондо. Він пройде у березні. Світлана Буряченко, Альона Вєтрова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.